такий вигляд має пожежна машина, якою їздитимуть добровольці. Ігор Ціхевич каже, ремонтували автомобіль 1,5 року. Робили все своїми силами, а гроші допомогли зібрати жителі громади. Реставровано повністю. Тобто від корпусу до мотора. Повністю було замінено капітальний ремонт двигуна, повністю покрашена, повністю окомплектована для роботи. Тобто машина справна зараз. А це приміщення, в якому добровольці планують зробити спортзал, каже ініціатор створення бригади Михайло Хомишак. Розповідає, тут зможуть тренуватися не лише члени пожежної команди, а й молодь села. Також тут хочуть розмістити чергувальний пост. Зв'язок. І коли треба при потребі таких добровільних, буде черговий, який буде збирав команду і буде виїжджати. Михайло Хомишак каже, відбирають кандидатів у пожежну команду за певними критеріями. Бути дисциплінованим. Спортивно підтягнути, то до молодіжі більше. Ну і мати добре серце, допомагати людям. Про надзвичайні ситуації добровільній команді мають повідомляти професійні рятувальники, каже Михайло Хомишак. Самі не маємо лізти наперед батька в пекло. Тобто щось допомогти можна, але самому ініціювати то не можна. Навколо приміщення, в якому планують розмістити пожежну бригаду, вже вирізали старі дерева та підготували територію до будівництва. Планують будинок збільшити, а також перекрити дах, каже Михайло Хомишак. Ми писали на міністерство чрезвичайної ситуації, щоб легалізувати, бо в Європі таке є, на обласне управління. Ну і, в принципі, всі підтримували, але на законодавчому рівні не пішло. На даний час, десь 1,5 місяця назад передзвонили з Києва, з міністерства, чи то не департамент чрезвичайних ситуацій, заступник міністра, що вони готові нам допомагати, і щоб легалізувати. Ну, ми согласились. Чехословаччина вже вийшла з нами на контакти, що вони хочуть допомагати, але вони хочуть так через громадські організації. А поки чекають на офіційний дозвіл, чоловіки тренуються та проходять навчання, каже Михайло Хомишак. Розповідає, основна ідея створення бригади – залучити молодь до активного способу життя та допомогти пожежникам і громаді. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.